Обговоримо, чи можна ФОП використовувати особисту карту фізичної особи для розрахунків, чи все ж таки потрібно заводити окрему бізнес-карту для підприємця ФОПа. Щоб дізнатися відповідь на це питання зі всіма деталями, обов'язково додивіться відео до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, підписуйтесь на мій канал, контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Досить часто в мене під відео ви залишаєте питання, чи потрібно ФОПу відкривати окрему карту, чи все ж таки можна користуватися особистою картою громадянина, наприклад, універсальною картою Приватбанку чи картою з Монобанку. Оскільки це питання досить популярне та досить часте, тому відповідаю на нього у відео, причому розберу всі аспекти, як отримання коштів за послуги чи товари, так і оплата іншим підрядникам чи постачальникам. Насправді, якщо користуватися самою банальною логікою, то в принципі яка різниця, чи на карту ФОПа отримати гроші, чи на особисту карту, все одно з цього можна сплатити податок, відобразити це в звіті і все. Різниці просто по банальній логіці немає. Все одно це прийшли ті самі гроші, і ви ті самі податки з цього заплатили. Але ця ситуація так виглядає лише на перший погляд, і вона має в собі приховані деякі нюанси. Зараз про них якраз будемо говорити. Самий простий та банальний аргумент є те, що Національний банк України забороняє використовувати особисті картки для підприємницької діяльності. І ця заборона закріплена в інструкції 492 Національного банку України в пункті 14. До речі, посилання на цю інструкцію залишу в описі до цього відео, щоб ви змогли теж самі з цим ознайомитись. На практиці, звичайно, цю інструкцію можна ігнорувати, тому що в інструкції немає прямої відповідальності за порушення пунктів цієї інструкції. Але не треба забувати, що також є правила фінансового моніторингу. Я вже неодноразово супроводжував справи клієнтів, де їх блокував фінансовий моніторинг, і мотивами блокування якраз було те, що є невиконання інструкції 492, а саме використання особистої картки для підприємницької діяльності, і на основі цього банк приймав рішення заблокувати по фінансовому моніторингу клієнта і його рахунки. Я вже неодноразово розповідав та звертав увагу про те, що станом на зараз фінансовий моніторинг діє досить активно, і про всі деталі фінансового моніторингу розповідав в окремому відео, посилання на яке залишу в підкасті, щоб ви змогли на нього перейти та дізнатися, власне, ті важливі нюанси про фінансовий моніторинг, які, в принципі, повинен знати кожен. Тобто попередній висновок можна зробити такий. Національний банк забороняє використовувати особисті картки для підприємницької діяльності. Якщо ви це будете робити і у вас буде великий об'єм коштів, то вас заблокують на підставі фінансового моніторингу. Якщо ви б не хотіли мати проблем з фінансовим моніторингом, то звичайно, що краще зареєструвати підприємницьку карту. Розглянемо і інший аргумент, а саме податковий. Справа в тому, що на податковій перевірці перевіряється в основному якраз підприємницький рахунок під кодом 26.00. Він є основою для проведення податкової перевірки фізичної особи-підприємця. Якщо у вас цього рахунку немає і ви заявите податковій, що ви отримуєте гроші на особистий рахунок, то логічно, що податкова вас запросить виписку з особистого рахунку. Є ризик, що податкова буде це трактувати теж як бізнес-операції і, по-перше, буде вас зобов'язувати сплачувати податок 18% на дохід та 1,5% військовий збір, оскільки це особиста карта, а не підприємницька, і до неї не застосовується пільгова система оподаткування як до підприємців. Крім того, можуть трактувати це як обов'язок подавати 1ДФ в разі розрахунків з іншими особами. До речі, про звіт 1ДФ я вже теж розповідав на своєму каналі. Його повинні подавати всі підприємці, які офіційно розраховуються зі своїми контрагентами ФОПами або фізичними особами. Посилання на відео з нюансами подачі звітності 1ДФ залишу в підкасті до цього відео, щоб ви змогли з ним також ознайомитись. Крім того, рахунок 26.00, той що підприємницький, коли банк його відкриває, він автоматично, без вашого відома, повідомляє в податкову про те, що такий рахунок відкритий. Податкова з цього моменту знає, що такий рахунок у вас є, і знає, що в принципі його можна перевіряти. Автоматично про ваші особисті рахунки банк не в курсі. В зв'язку з цим він і не знає, що їх можна перевіряти до того моменту, поки ви самі про них не заявите. Скоріше за все, про це ніхто не заінтересований заявляти, тому знову ж таки це ще один аргумент, чому краще отримувати кошти підприємця на його
власне, бізнес-рахунок. Звичайно, що оці штрафи з 1ДФ, а також з нарахуванням податку на дохід та військовий збір, можна пробувати оспорити в суді та обґрунтовувати ці операції. Але, знову ж таки, не факт, що оспорите – це додаткова трата часу, додаткова трата фінансів. Для чого це робити, якщо проблему можна, в принципі, попередити? І превентивно себе захистити від цього ризику. Але зверніть увагу на те, що не завжди доцільно, власне, робити виплати іншим особам з особистої карти. Зверну увагу також і на розрахунок вами з іншими особами. Коли ви, як фізична особа-підприємець, платите іншим фізичним особам-підприємцям або просто фізичним особам, ви мусите здавати звіт 1ДФ щокварталу. Відповідно, якщо ви не хотіли б здавати цей звіт щокварталу, а в більшості не хочуть здавати додаткові звіти підприємці, то вам потрібно особисті кошти з підприємницької карти скинути на особистий рахунок і вже з нього платити. Тоді ви, по суті, оминаєте подачу цієї 1ДФ. Так можна заплатити, в принципі, за будь-що. Податки, розрахунки з контрагентами, з підрядниками і так далі. Але це не завжди доцільно робити. Наприклад, якщо у вас є наймані працівники, то очевидно, що найманим працівникам краще нараховувати заробітну плату саме з бізнес-рахунку, тому що і так звіт 1ДФ плюс ще ЄСВ додаток 4, ви все одно будете подавати, тому краще працівникам платити з бізнес-рахунку, а всі інші розрахунки здійснювати з особистого рахунку, скинути гроші з бізнес-рахунку на особистий, оскільки ви первинно отримали гроші на бізнес-рахунок, і вже з особистого рахунку платити туди, куди вам потрібно. Сподіваюсь, це відео вам було корисним та актуальним. Ви змогли зрозуміти, чи потрібно відкривати окремий рахунок для свого ФОПа. Якщо вам потрібні послуги адвоката або консультації, контакти для звернення до мене за платними послугами, є на цьому відео. Обов'язково пишіть свої питання в коментарі, їх варто обговорити. На найбільш популярні питання я обов'язково знімлю відео, як і це. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал, обов'язково ставте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Побачимось в наступних відео.